Хоч Полянська ОТГ ще досить молода, однак похизуватись вже є чим. Відновлені дороги, відреконструйовані соціальні об'єкти. А ще тут мають амбітні плани на майбутнє. За 2 роки, відколи утворилась громада, надходження до бюджету збільшилось. Розраховують тут і грантові кошти, завдяки яким планують реалізувати багато проєктів. Якщо взяти бюджети громад до об'єднання і після об'єднання, то це цифри просто не сумірні. Тому що якщо наші в місті бюджети взяті були 10 мільйонів, то зараз це цифра більше 50 мільйонів гривень. 2 роки існування територіальної громади, у нашій громаді йде все так, як в Європі, будемо так говорити. Ми запланували собі видатки, і вони йдуть день в день. Чому? Тому що ми запланували правильно доходи. І доходи також йдуть день в день. Поляна відома своїми туристично-оздоровчими закладами та заводами з розливу мінеральних вод. І саме на туристично-рекреаційну галузь покладає громада великі надії і в майбутньому. Так, вже є плани налагодити виробництво унікальних біодобавок та розгорнути одну з найбільших в Європі біологічних лабораторій в горах неподалік села Рудникова Гута. Це територія 31 гектар на полонині, 1150-165 метрів над рівнем моря. Це екологічно чиста територія, де заплановано будівництво біофабрики. Це такий біофармацевтичний об'єкт, де має бути побудована найсучасніша у Європі біологічна лабораторія. Уже маємо деякі напрацювання, підписані угоди з багатьма університетами, залучено весь науковий світ України і частина навіть європейських науковців вже беруть участь безпосередньо в цьому проєкті. Цікавою родзинкою може стати і музей скла, який планують відкрити також в Рудниковій Гуті. До слова, саме тут колись працював великий склодувний завод. Навіть знайшли схемку самого плану тої будівлі, яка була побудована у свій час там на Рудниковій Гуті. Понаходили накази, історичні документи, де інженеру наказували поїхати у Рудникову Гуту і розробити проєкт і побудувати там стеклодувний завод. Тому що там є природна глина, з якої то скло робили. І ми зараз вирішили побудувати на тому ж місці, де воно було, історично в тих же розмірах, і ті всі схемки, і ті всі історичні документи в одній з кімнат зробити як музей, а в другій кімнаті має бути, то не кімната, буде цех, де буде дійсно вироблятися скла, різні там сувеніри, і хочемо зробити його як туристичний маршрут. Вже є проєкт і майбутнього центру надання адміністративних послуг, які також планують відкрити в Полянській ОТГ. Отак буде виглядіти цей ЦНАП. Взагалі будівництво із обладнанням – це 12 мільйонів гривень. Фактично буде усе у склі, буде зона відпочинку, там, де буде зона паркування, тобто максимально зручно буде для людей. Свої досягнення продемонстрували і наочно. Учасники конференції відвідали відновлені об'єкти та отримали досвід для розбудови у майбутньому власних громад. Головне, що процес започаткований. По цьому шляху громада йде, успіхи є помітними і зримими.